Вітаю вас на каналі Світ Казок. Жуль Верн. Навколо світу за 80 днів. Розділ 4. Де Філеас Фог дивує свого слугу паспорту. О 7 годині 25 хвилин Філеас Фог, вигравши у віст приблизно 20 гіней, Попрощався зі своїми поважними партнерами і залишив реформ клуб. У сьомій годині п'ятдесят хвилин він відімкнув двері і увійшов до свого будинку. Паспарту, який вже встиг старанно вивчити розпорядок дня, був трохи здивований, що містер Фог, попри свою пунктуальність, з'явився у невизначений час. Відповідно до розкладу мешканець будинку на Севіль Роу повинен був повернутися лише опівночі. Філес Фок прийшов до своєї кімнати і звідти покликав. Паспорту. Паспорту не відповів. Цей заклик не міг його стосуватися, зараз був не його час. Паспорту. повторив містер Фок, не підвищуючи голосу. Паспорту увійшов. Я кличу вас уже вдруге, зауважив містер Фок. Так, але зараз не північ, відповів паспорту, вказуючи на годинника. Я це знаю. Сказав господар, і не дорікаю вам. За десять хвилин ми вирушаємо в дувр і кале. Щось подібне до гримаси з'явилося на кругловидій фізіономії француза. Було очевидно, що він чогось не дочув. Ви приїжджаєте, хазяїне? запитав він. Так, відповів містер Фок. Ми вирушаємо в навколосвітню подорож. Паспарту витріщився, звівши брови і розвів руками. Він увесь якось обм'як і остовпів. Навколосвітня подорож, пробурмотів він. За вісімдесят днів, пояснив містер Фог. Тому нам не можна гаяти жодної хвилини. А багаж? запитав паспорту, розгублено позираючи на біч. Ніякого багажу лише ручний саквояж із двома вовняними сорочками і трьома парами шкарпеток. Те саме стосується і вас. Решту купимо в дорозі. Пригопіть мій плащ і дорожню ковдру. Надягніть міцне взуття. Втім, нам зовсім або майже зовсім не доведеться ходити пішки. Ідіть. Паспорту хотів щось відповісти, але не зміг. Він вийшов із кімнати хазяїна, піднявся до себе і, упавши на стілець, від щирого серця вилаявся. «От так штука, чорт, забирай! Я ж думав пожити спокійно, бурчав він. Затим він машинально почав готуватися до від'їзду. Навколо світу за вісімдесят днів. Чи не до божевільного він найнявся? Начебто ні. Можливо, це жарт. Вони їдуть у дувр, гаразд, у кале де наше не пропадало. Зрештою, це не могло дуже засмутити цього гарного парубка. Він уже п'ять років не ступав на землю своєї батьківщини. Можливо, вони дістануться й до Парижа. Ну що ж, слово честі, він залюбки ще раз побачить велику столицю. Звичайно, такий солідний джентльмен неодмінно там зупиниться. Нехай так. Однак він зривається з місця, він переїжджає, цей джентльмен такий сидень. О восьмій годині паспорту склав у скромний саквояж дорожні речі свої і містера Фогга. Потім, схвильований, він вийшов із кімнати. Акуратно замкнув її на ключ і ввійшов до кімнати господаря. Містер Фок був готовий. У руках він тримав знаменитий залізничний і пароплавний довідник і путівник Бред Шоу, що мав згодитися йому під час подорожі. Він узяв із рук паспорту саквояж, відкрив його і вклав туди грубу пачку хрустких банківських білетів, які ходять у всіх країнах. Ви нічого не забули? Запитав він, Нічого, пане, мій плащ і ковдра. Ось вони. Чудово, беріть саквояж. Містер Фок передав саквояж паспорту. Бережіть його, додав він, тут двадцять тисяч фунтів. Саквояж ледве не вислизнув із рук паспорту. Ніби ці двадцять тисяч фунтів були в золотих монетах, і бозна скільки важили. Пан і слуга вийшли з будинку. Вхідні двері замкнули подвійним обертом ключа. Стоянка екіпажів знаходилася в кінці Севіль-Роу. Філеас Фок і його слуга сіли в кеп, що швидко повіз їх до вокзалу Черінг-Крос, звідки починається гілка південно-східної залізниці. О восьмій годині двадцять хвилин кеп зупинився перед ґратами вокзалу. Паспорту зіскочив на землю, його пан пішов за ним і розплатився з погоничами. У цю хвилину якась жебрачка, боса, у порваній шалі на плечах, у м'ятому капелюшку зі зламаним пером, тримаючи за руку дитину, підійшла до містера Фога і попросила милостиню. Джентльмен дістав із кишені двадцять гіней, що тільки но виграв у віст, і простягнув їх жінці зі словами: Візьміть, моя люба, я радий, що зустрів вас. І він попрямував далі. Паспарту відчув, як на його очі набігла сльоза. Вчинок нового пана зворушив його серце. Містер Фок у супроводі слуги увійшов до великої зали вокзалу. Тут він наказав паспорту взяти два квитки першого класу до Парижа. Потім, обернувшись, помітив п'ятьох своїх колег із реформ клубу. Панове, я їду, сказав він, і різні візи поставлені в моєму паспорті, якого я беру з цією метою, допоможуть вам по моєму поверненні перевірити маршрут. О, містере Фок, поштиво відповів Готє Ральф. Це зайве. Ми цілком довіряємо вашому слову джентльмена. Так буде ліпше, зауважив містер Фок. Ви не забули, що повинні повернутися, почав Ендрю Стюарт. За вісімдесят днів, урвав його містер Фок. У суботу, двадцять першого грудня 1872 року. О восьмій годині сорок п'ять хвилин вечора. До побачення, панове. О восьмій сорок Фок і його слуга зайняли місця в купе. О восьмій сорок п'ять пролунав свисток, і потяг рушив. Ніч була темна, мрячив дрібний дощ. Філеас Фок мовчав, відкинувшись на спинку дивана. Усе ще приголомшений паспорту машинально пригортав до себе саквояж із грішми. Але не встиг поїзд пройти Сайденхем, як паспорту розпачливо залементував. Що з вами? поцікавився містер Фок. Річ у тім, що поспішаючи від хвилювання, я забув, що саме? Загасити газ у своїй кімнаті. Що ж, шановний, незворушно відповів містер Фок, він горітиме за ваш рахунок. Розділ п'ятий, у якому на Лондонській біржі з'являється нова цінність. Залишаючи Лондон, Філеас Фог, без сумніву, не підозрював, що його від'їзд породить такий великий ажіотаж. Звістка про Парі спершу розлетілася в реформ клубі, спричинивши сильне хвилювання серед членів цього поважного товариства. Потім з милості репортерів. Це хвилювання перекинулося на газети, а через газети воно передалося населенню Лондона і усього Сполученого Королівства. Питання про навколосвітню подорож коментували, обговорювали, розбирали з такою гарячковістю і пристрастю, наче йшлося про нову алабамську справу. Одні прийняли бік філа Сафога, інші, і вони незабаром становили значну більшість, виступили проти нього. Здійснити навколосвітню подорож за допомогою сучасних засобів пересування не в теорії, не на папері, а на ділі і за такий короткий термін, це не просто немислимо, це божевілля. Таймс, Стандарт, Івнінг Стар, Морнінг Кронікл і 20 інших великих видань висловилися проти містера Фога, лише газета «Дейлі Телеграф певною мірою підтримувала його. Майже всі називали філе сафога, маніяком, божевільним, а його колег з реформ-клубу гудили за те, що ті уклали парі з людиною, у якої явно не все гаразд із головою. З цього приводу пресу завалила лавина палких, зате доволі логічних статей. Усім відомо, що англійцеві хліба не давай, а напиши щось цікаве на географічну тему. Тому не було жодного читача, незважаючи на його соціальний стан, який не пожирав би очима газетні шпальти, присвячені подорожі Філіасафока. У перші дні кілька сміливців, переважно жінки, були за нього, особливо після того, як Illustrated London News надрукувала його портрет, відтворений із фотографії, що зберігалася в архівах реформ клубу. Деякі джентльмени навіть сміливо розмірковували вголос чом й ні, траплялися й дивовижніші речі. Здебільшого то були читачі Daily Телеграф, але незабаром стало помітно, що ця газета починає втрачати свої позиції. Аж ось 7 жовтня у вістях Королівського географічного товариства вийшла велика стаття, у ній докладно розглядалося це питання і переконливо обҐрунтовували цілковиту абсурдність затіяної справи. У статті доводили, що все буде проти мандрівника і люди, і стихія. Успішно подолати всі перешкоди можна лише за умови, якщо буде точно погоджено години прибуття і відправлення потягів і пароплавів, яких нема і не може бути. Мабуть у Європі, де відстані не такі вже й великі, можна ще розрахувати на точне відправлення і прибуття поїздів. Та хіба можна засновувати здійснення такого задуму на точному дотриманні розкладу, сподіваючись перетнути за три дні Індію і за сім днів Сполучені Штати? Поломки машин, катастрофи, зіткнення, негода, снігові замети, чи не обернеться все це проти філеаса Фога? А подорожуючи взимку на пакет боті, чи не стане він заручником вітрів і туманів? І хіба рідко таке трапляється, що навіть найшвидкоплавніші судна океанських ліній спізнюються на 2-3 дні? Достатньо одного запізнення, тільки одного, і весь план подорожі буде незворотньо порушено. І якщо Філеас Фокс спізниться до відплиття пакетбота хоча б на кілька годин, він змушений буде чекати наступного, і його подальша мандрівка втратить сенс. Стаття здійняла великий галас, майже всі газети передрукували її, і акції Філеаса Фога дуже впали. У перші дні після від'їзду нашого джентльмена імовірний результат його справи послугував приводом для укладання великих парі. Всім відомо, що аматори парів Англії люди значно розумніші за звичайних гравців битися об заклад це в англійському дусі. Ось чому не тільки члени реформ клубу робили великі ставки за і проти Фога, а й рядова публіка взяла участь у цій грі. Фога, наче скакового коня, внесли до своєрідного списку чистокровних рисаків. Він виявився цінністю, яка одразу ж набрала вартості на лондонській біржі. Фога купували і продавали за готівку і в кредит. Він став об'єктом великих угод, та через п'ять днів після його від'їзду, коли вийшла стаття у вістях королівського географічного товариства, почалася побільшена пропозиція на Філасафога. Він знецінювався, його пропонували просто пачками. Спочатку проти нього ставили по п'ять або по десять, але потім уже по двадцять, по п'ятдесят ба навіть по сто проти одного. У нього залишився тільки один вірний прихильник, це був розбитий паралічем старий лорд Орбермейль. Високоповажний джентльмен, прикутий до крісла, віддав би всі свої статки, щоб об'їхати навколо світу хоч за десять років. Він поставив на Фога п'ять тисяч фунтів стерлінгів. І коли йому вказували не просто на безглуздість, а й на марність цієї справи, він уперто відповідав. Якщо така подорож можлива, то нехай першим її здійснить англієць. Отже, кількість прихильників філеаса Фога дедалі танула. Усі ставили проти нього. Тепер парі проти Фога укладала з розрахунку 150 або 200 проти одного. А через сім днів після від'їзду нашого джентльмена – Одна доволі несподівана подія призвела до того, що він і зовсім упав у ціні. Того дня, о 9-й годині вечора, директор Лондонської поліції одержав телеграфом таку депешу: Із Суеца в Лондон, Роувену, директорові поліції, центральне управління Скотланд Плейс. Я переслідую злодія, що обікрав англійський банк. Це Філеас Фок. Терміново надішліть ордер на арешт у Бомбей, Британська Індія. Фікс, поліцейський агент. Ця адепеша перевернула все догори дригом. Поважний джентльмен зник, поступившись місцем шахраєві, котрий викрав банківські білети. Його фотографію, що зберігалася в реформ клубі, разом із портретами всіх його колег, ретельно вивчили. Вона достеменно відтворювала людину, прикмети якої встановило слідство. Усі раптом пригадали таємничий спосіб життя Фога. його схильність до самоти, раптовий від'їзд, і тоді стало очевидним, що ця людина під приводом навколосвітньої подорожі, прикриваючись навіженим парі, прагнула одного збити з пантелику агентів англійської поліції. Розділ шостий. У якому детектив Фікс проявляє цілком слушний нетерпець. Депешу стосовно Філеаса Фога було надіслано за таких обставин у середу, 9 жовтня до 11 години ранку, в Суець мав прийти пакет Бот Монголія. Це був залізний гвинтовий пароплав зі спардеком, водотонажністю 2800 тонн. І номінальною потужністю 500 кінських сил Монголія здійснювала регулярні рейси між Бриндезі та Бомбеєм через Суецький канал. Це було одне з найшвидкоплавніших суден компанії, і воно завжди перевищувало свою офіційну годинну швидкість 10 миль на шляху між Бриндезі й Суецом, і, і 9,53 милі між Суецом і Бомбеєм. Очікуючи прибуття Монголії, набережною походжали двоє чоловіків. Вони були серед юрби місцевих жителів та іноземців, що наринули в це місто, зовсім нещодавно глухе містечко, якому славетний витвір пана Лессепса забезпечив велике майбутнє, один із них консул Сполученого Королівства в Суеці. Попри похмурі припущення британського уряду. І лиховісні пророкування інженера Стефенсона, він щодня спостерігав на каналі англійські кораблі, що вдвічі скорочували шлях із Англії в Індію, який колись пролягав повз мис доброї надії. Другий був невисокий на зріст, сухорлявий, з нервовим, досить розумним обличчям і насупленими бровами. З під його довгих вій блищали жваві очі, яким він умів надавати байдужого виразу. Тієї миті він помітно нервував і нетерпляче міряв кроками набережну. Цю людину звали Фікс. Він був одним із тих детективів або агентів англійської поліції, яких розіслали в різні порти після крадіжки в англійському банку. Фікс мав пильно спостерігати за мандрівниками, що проїжджають через Суец, і, якби хтось із них видався йому підозрілим. Стежити за ним, аж доки не буде надіслано дозвіл на арешт. І ось два дні тому Фікс одержав від директора лондонської поліції прикмети ймовірного злодія, поважного, добре вдягненого джентльмена, якого бачили у платіжній залі банку в день крадіжки. Цілком зрозуміло, що спокушений великою нагородою, яку обіцяли за спіймання злодія, детектив нетерпляче очікував прибуття монголії. Ви стверджуєте, пане консуле, що цей пароплав не може спізнитися, у десяте перепитував він. Не може, пане Фікс, відповідав консул. Він учора був поблизу Порт Саїда, а решта 160 кілометрів каналом, дрібниці для такого судна. Кажу вам, Монголія завжди отримує премію 25 фунтів, які уряд видає за кожну виграну в розкладі добу. Цей пакетбот прямує безпосередньо з бриндезі, запитав Фікс. «Із самого бриндезі, де він забирає пошту для Індії, звідти він вийшов у суботу, о п'ятій годині дня. Тож наберіться терпіння, він не може спізнитися. Та я, відверто кажучи, не розумію, як на підставі отриманих прикмет ви зможете впізнати злодія, якщо він справді на облавку Монголії. Пане консуле, пояснював Фікс, цих людей не впізнаєш, а відчуваєш. Треба мати особливу інтуїцію, чуття, якому сприяють слух, зір і нюх. За своє життя я заарештовував чимало таких джентельменів, і якщо лишень наш злодій зараз на пароплаві, то гарантую вам, він не вислизне з моїх рук. Я був би вельми радий, містере Фікс, бо йдеться про велику крадіжку. Чудову крадіжку, палко підхопив агент. П'ятдесят п'ять тисяч фунтів. Не часто нам таке випадає. Злодій нині є. Порода шепердів хиріє, тепер ідуть на шибеницю за кілька шилінгів. Містере Фікс, відповів консул. Ви так переконливо говорите, що я від щирого серця бажаю вам успіху, але повторюю, боюся, що за теперішніх умов це надскладна справа. Відповідно до прикмет, одержаних вами, цей злодій цілком скидається на доброчесну людину. Пане консуле, процідив поліцейський інспектор, видатні злодії завжди виглядають доброчесно. Ви чудово розумієте, що людині з обличчям шахрая нічого іншого не залишається, як поводитися порядно, а то її притьмом заарештують. Передусім треба пильнувати чесні фізіономії. Робота важка, я згоден, і це радше мистецтво, ніж ремесло. Звідси стає очевидним, що той такий фікс не був позбавлений зарозумілості. Тим часом набережна потроху оживала моряки різних національностей, комерсанти, маклери, носії, фелахи юрбилися біля пристані. Відчувалося, що пакет бот от-от прибуде. Була доволі погожа, проте холодна днина, віяв східний вітер. У блідих променях сонця над містом окреслювалося кілька мінаретів. На південь уздовж рейду Суеца, немов рука, простягався мол завдовжки два кілометри. По гладінні Червоного моря пливло кілька рибальських і каботажних суден, деякі з них зберігали витончені пропорції античної галери. За професійною звичкою Фікс швидким оком оглядав кожного перехожого було пів на одинадцяту. То цей пакетбот не прийде! Вигукнув він, почувши биття портового годинника. Він уже близько, відповів консул. Скільки він простоїть у Суеці? поцікавився Фікс. Чотири години. Час потрібний для завантаження вугілля від Суеца до Адена, що на іншому березі Червоного моря, 1310 миль, тому він має запастися пальним. А суеця судно прямує на Бомбей? запитав Фікс. Так, прямим рейсом. У такому разі, якщо злодій обрав цей шлях і це судно, то безсумнівно він збирається висадитися у Суеці, щоб дістатися голландських або французьких володінь в Азії. Він має чудово розуміти, що Індія британська колонія, і там він не буде в безпеці. Так, звичайно, якщо тільки він не майстер своєї справи, зауважив консул. Ви самі знаєте, англійському злочинцеві значно легше сховатися в Лондоні, ніж за кордоном. По тих словах, що змусили детектива серйозно замислитися, консул повернувся до себе. Британське консульство було зовсім близенько від набережної. Залишившись сам, поліцейський інспектор запанікував. Він мав дивне передчуття, що злодій повинен бути саме на облавку Монголії. І справді, коли цей шахрай збирається дістатися Нового світу, то шлях через Індію, який охороняють менше, ніж шлях через Атлантичний океан, має привернути його увагу. Але Фікс недовго розмірковував гучні гудки сповістили про прибуття пакетбота ватага носіїв і фелахів, загрожуючи недоторканості боків і одягу публіки, ринула до пристані. Кілька човнів відпливли від причалу і попрямували назустріч Монголії. Незабаром між берегів каналу постав велетенський корпус Монголії, і коли годинник пробив одинадцяту, пароплав з шипінням і свистом випускаючи пару, став на рейд. На облавку пароплава було чимало пасажирів, дехто з них залишився на палубі, аби помилуватися мальовничою панорамою міста. Проте більшість спустилися в шлюпки, що з біч оточили Монголію. Фікс ретельно вивчав кожного мандрівника, що сходив на берег. Цієї миті один із пасажирів, рішуче розштовхуючи фелахів, які чіплялися до нього, пропонуючи послуги, наблизився до детектива і чемно попрохав показати, де знаходиться британське консульство. При цьому він показав паспорт. У якому, поза сумнівом, хотів поставити британську візу. Фікс узяв паспорт і швидко окинув поглядом записані в ньому прикмети власника. Він ледь стримався, аби не виказати радості. Аркуш затремтів у його руці. Прикмети, зазначені в документі, збігалися з тими, які він одержав від начальника лондонської поліції. Це ваш паспорт? запитав він пасажира. Ні, відповів той. Це паспорт мого хазяїна. А де ваш хазяїн? Залишився на пароплаві. Але він сам має прийти в консульство, заявив агент, щоб можна було засвідчити його особу. Як, хіба це конче потрібно? Так. А де знаходиться консульство? «Он там, на розі площі, відповів детектив, указуючи на будинок за двісті кроків. Тоді мені доведеться піти по свого хазяїна, хоча він і не любить, щоб його турбували. Пасажир розкланявся з фіксом і повернувся на пароплав. Розділ сьомий, який укотре доводить марність паспортів у справах поліції. Інспектор поліції поквапився з набережної до консульства. Там він зажадав, аби його негайно привели до консула. Пане консул, одразу почав він. Я маю підозри, що наш злодій на облавку Монголії. І Фікс переповів свою розмову зі слугою про паспорт. Дуже добре, містере Фікс, відказав консул, мені куртить побачити фізіономію цього шахрая. Та, можливо, він і не прийде до мене, якщо це справді той, за кого ви його вважаєте. Злодії не люблять залишати сліди. До того ж, формальність із паспортами тепер не обов'язкова. Пане консул, зауважив агент, коли ця розумна людина. То цілком ймовірно, що він прийде візувати свій паспорт? Так, для того й потрібні паспорти, аби псувати життя порядним людям і сприяти шахраям. Я впевнений, що з його паспортом усе гаразд, але сподіваюся, ви відмовите йому у візі. Але чому, якщо з паспортом усе як слід, відповів консул, я не маю права відмовити у візі. Проте, пане консул, поки я одержу ордер на арешт із Лондона, було б дуже доречно затримати цю людину тут. То це, містере Фікс, уже ваш клопіт, відповів консул, однак я не можу. Консул не встиг договорити. У двері постукали, і клерк провів у кабінет двох іноземців, один із яких був той самий слуга, що розмовляв із детективом. Це справді були хазяїн і слуга. Джентльмен подав свій паспорт і коротко попросив консула завізувати його. Той узяв документи, став уважно вивчати, тоді як Фікс із кутка кімнати оглядав, а точніше пожирав очима незнайомця. Закінчивши читати, консул запитав Ви Філеас Фог, Есквайр? Так, пане, відповів джентльмен. А ця людина ваш слуга. Так, на ім'я паспорту. Ви прибули з Лондона? Так. Прямуєте? У Бомбей. Чудово, пане. Вам відомо, що формальність із візою не обов'язкова, і ми більше не вимагаємо пред'явлення паспорта. Я знаю це, пане, відповів Фок. Та на підставі вашої візи хочу засвідчити свій проїзд через Суец. Прошу, пане. Консул поставив у паспорті свій підпис і дату, потім приклав печатку. Містер Фок сплатив установлений збір і, сухо вклонившись, вийшов у супроводі слуги. Ну як? запитав Фікс. Що ж, він виглядає як цілком пристойна людина. Можливо, відповів Фікс. Та річ не в цьому. Чи не здається вам, пане консул, що цей флегматичний джентльмен? Скидається на злодія, прикмети, якого я маю. Згоден, але ж ви знаєте, а прикмети. Ну, в цьому я розберуся. Мені здається, що слуга не такий потайливий, як його хазяїн, відповів Фікс. До того ж він француз і не стримається, щоб не потеревенити. До побачення, пане консул. По цих словах агент вийшов і вирушив шукати паспорту. Тим часом містер Фок з консульства попрямував до набережної. Там він віддав кілька наказів своєму слузі, потім сів у човен, повернувся на Монголію і пішов до себе в каюту. Тут він дістав записника, в якому вже було занотовано таке: Виїхав із Лондона в середу, 2 жовтня, о 8 годині 45 хвилин вечора. Прибув до Парижа у четвер. 3 жовтня о 7 годині 20 хвилин ранку. Виїхав із Парижа в четвер, 3 жовтня о 8 годині 40 хвилин ранку, прибув через Монсеніс до Турина у п'ятницю 4 жовтня о 6 годині 35 хвилин ранку. Виїхав із Турина в п'ятницю о 7 годині 20 хвилин ранку. Прибув до брендизі в суботу 5 жовтня о 4 годині дня, сів на Монголію у суботу о п'ятій годині вечора, прибув у Суець у середу, 9 жовтня об 11-й годині ранку. Усього витрачено 158 годин або 6,5 діб. Містер Фок заніс усі ці дати в маршрут, розграплений на стопчики. В яких з 2 жовтня по 21 грудня було вписано назву місяця, число і день тижня ймовірного прибуття, та залишено вільне місце для дати дійсного прибуття в усі основні пункти: Париж, Брендизі, Суец, Бомбей, Калькуту, Сінгапур, Гонконг, Йокогаму, Сан-Франциско, Нью-Йорк, Ліверпуль, Лондон. Це давало змогу обчислити виграш або втрату в часі на кожній ділянці шляху. Завдяки методично розміченому маршрутові, містер Фок міг будь-коли перевірити, спізнюється він чи випереджає розклад. Цього дня, в середу, 9 жовтня, він занотував своє прибуття в Суец, куди приїхав точно за розкладом. Дотепер він не мав ні втрати, ні виграшу в часі, потім замовив сніданок у каюту. Щодо огляду міста, то про це він навіть не подумав, адже належав до породи англійців, які наказують своїм слугам оглядати країни, якими вони проїжджають. Розділ восьмий, де паспорту напевно вовкнув зайвого. Незабаром Фікс знайшов паспорту, що походжав набережною, розираючись на всі біч собі навтіху. І дивуючись усьому побаченому. Ну як, друзяко? запитав його Фікс. Справу з паспортом уладнали? А, це ви, пане, відповів француз. Щиро дякую, все гаразд. Тепер ви оглядаєте місцевість? Так, але ми так швидко їдемо, що, здається, ніби подорожуєш у вісні. То ми зараз у Суеці, у Суеці, у Єгипті, у Єгипті, ясна річ. Тобто в Африці. В Африці, в Африці, повторив паспорту. От що б не повірив. Уявляєте, я й не мислив їхати далі Парижа, знаменитої столиці, як у цього разу мені вдалося побачити тільки між сьомою годиною двадцятьма хвилинами, і восьмою годиною сорока хвилинами ранку, по дорозі з північного вокзалу на Ліонський, та й то крізь мокре від дощу скло карети. Аж шкода! Мені так куртить ще раз побувати на цвинтарі Шеас і в цирку на єлисейських полях. То, виходить, ви поспішали? запитав поліцейський інспектор. Я ні, це все мій хазяїн. До речі, мені потрібно ще купити сорочки й шкарпетки. Ми ж виїхали без речей, маючи про собі лише ручний саквояж. — Я можу провести вас на базар, де ви знайдете все потрібне. О, ви дуже люб'язні, пане, відповів паспорту, і вони попрямували до базару. Паспарту продовжував базікати. Тільки б не спізнитися на пароплав, занепокоєно мовив слуга. У вас достатньо часу, відповів Фікс. Зараз тільки полудень. Паспарту витяг свого величезного годинника. Як полудень? вигукнув він. Зараз тільки дев'ята година п'ятдесят дві хвилини. Ваш годинник відстає, зауважив Фікс. Мій годинник, мій фамільний годинник, який мені лишився від прадіда. То він не помиляється і на п'ять хвилин за рік. Це справжній хронометр. Я розумію, у чому річ, сказав Фікс. У вас і досі лондонський час, а він відстає від тутешнього приблизно на дві години. У кожній країні вам належить переводити годинника за місцевим часом. Мені переводити годинника. вигукнув паспорту. Ніколи. Але тоді він не відповідатиме сонцю. Тим гірше для сонця, значить, воно помиляється. І славний парубок з гордовитим виглядом поклав годинника в кишеню. Після нетривалої паузи Фікс знову запитав: Виходить, ви поквапом залишили Лондон? Ще пак. Минулої середи містер Фок усупереч своїм звичкам повернувся з клубу о восьмій годині вечора, І за три чверті години ми вирушили в путь. Куди ж прямує ваш хазяїн? Вперед, і вперед, він їде навколо світу. Навколо світу. Вигукнув Фікс. Так, за вісімдесят днів. Він каже, що це парі, але відверто кажу, що я не вірю, адже це не синітниця, тут криється щось інше. І він, мабуть, оригінал, ваш містер Фок. І я такої думки. Ймовірно, багатий. Напевне, адже ми веземо з собою кругленьку суму новісінькими банківськими білетами. У витратах не обмежуємося. Міркуйте самі. Він обіцяв чималову нагороду механікові і Монголії за умови, якщо ми раніше прибудемо до Бомбея. А давно ви знаєте свого хазяїна, я? перепитав паспорту, то я служу в нього від самісінького дня від'їзду. Легко здогадатися, яке враження справили ці відповіді найбез того вже збуджену уяву інспектора поліції цей квапливий від'їзд із Лондона невдовзі після крадіжки. Велика сума, яку людина везе з собою, прагнення дістатися віддалених країн під приводом незвичайного парі, все це мало переконати і таки переконало фікса в його припущеннях. І з подальшої розмови з французом він довідався, що слуга зовсім не знає свого пана, що той жив у Лондоні самотньо і, здається, був багатий, хоча ніхто не знає про джерело його статків, що це потайна людина тощо. З іншого боку, Фікс довідався, що Філоас Фок не висадився в суеці і справді прямує до бомбея. А чи далеко звідси до бомбея? запитав паспорту. Чимало, відповів агент. Вам доведеться щоднів із десять пливти морем. А де він, цей бомбей? В Індії? В Азії? Звичайно. Чорт забирай. Знаєте, мене непокоїть одна річ, мій ріжок. Який ріжок? Та газовий ріжок, якого я забув вимкнути, тепер він горить за мій рахунок. Я й підрахував, за добу газу згоряє на два шилінги, що на шість пенсів більше за мою денну платню, і якщо подорож затягнеться, то самі розумієте. Чи зрозумів Фікс усі обставини, пов'язані з газовим ріжком? Навряд чи він більше не слухав, адже розмірковав план. Вони прийшли на базар. Паспорту зустався купувати необхідне, фікс, порадивши йому не спізнюватися до відплеття Монголії, чим душ помчав у консульство. Прийнявши певне рішення, Фікс укотре виявив всю свою холоднокровність. Пане консул, сказав він. У мене більше немає сумнівів. Молодчик у нас в руках. Він вдає із себе дивака, що має намір об'їхати навколо світу за 80 днів. Тоді це спритний пройде світ», Зауважив консул. Він розраховує повернутися в Лондон, спантеличивши поліцію обох континентів. Ну, це ми ще побачимо, заперечив Фікс. Може, ви припускаєтесь помилки? перепитав консул. Ні. Тоді навіщо цей злодій здумав реєструвати свій проїзд через Суец? – Навіщо? Я й сам не знаю, відповів детектив. Та послухайте. І кількома словами він переповів консулові свою розмову зі слугою горозвісного містера Фога. Справді, погодився консул, усе свідчить проти цієї людини. Що ж ви збираєтеся робити? Відправити депешу до Лондона, щоб негайно надіслати в Бомбей ордер на його арешт, а самому сісти на Монголію і пливти за злодієм до Індії. І там. На британській території чемно підійти з ордером у руках і взяти його за плече. Безпристрасно проказавши це, агент попрощався з консулом і пішов на телеграф. Звідти він надіслав начальникові поліції вже відомо нам депешу. За чверть години фікс із легкою валізою в руках, зате із солідним запасом грошей вступив на палубу монголії. І незабаром швидкий пакет бот уже мчав хвилями Червоного моря. Далі буде. Дякую вам за кожну вашу вподобайку і до зустрічі на каналі Світ Казок.